Перевага команди з Петрова. Зараз щедро віддає передачу під удар на Загальського. Він наважився на постріл. В один дотик лівою ногою. М'яч прилітає на оборот. Ну, я думаю, що ви бачили, що не найкращий постріл дався вісімці Інгульця, хоча можливо, лівою ногою просто не зовсім зручно було пробувати з цієї позиції. Так, лівша. Загальський зрозуміло, що йому лівою зручніше з будь-якої позиції, але пас назад на Шуста. Змусили колишнього гравця Ворскла, попереднім клубом Шуста саме полтавська команда була. Так от, змусили колишнього гравця Ворскла вибігти трішки з власного штрафного майданчику, вибити м'яч вперед, і ми бачимо, що з довгими передачами є проблеми у першого номера Інгульця. Клюс за бокової на Мурашова. Мурашов не зумів точно відпасувати, точно і швидко відпасувати на свого партнера назад. Лопашко вкидання від нього не дуже впевнено, але точно на Загальського. Далі м'яч по флангу рухається. Дивіться, щедре на правому фланзі опинився, просто від нього заблокований. Оскар вступав відбір, трішки забоявся вставити ногу і зрештою не зумів м'яча брати. Павлов назад на Шуста спокійно відпасовує, ну і Кривенко змушений розчаровано зупинитися, оскільки розуміє, що на голкіпера немає сенсу бігти, на голкіпера немає сенсу просунувати, хоча там Бафтоловський та Марашов натякають, що можна би пресно трішки вступити. Білоус пускає м'яч додолу. Проти нього двоє суперників. Білоус зміщується в центр і здавалося, що даремно це робить, оскільки близькими були гравці Інгульця, щоб м'яч відібрати. Клюс стелиться в підкаті. Залишає м'яч перед боковою лінією без ауту. Для Інгульця 7 хвилин залишається грати основного часу у першому таймі. Певно, що арбітр щось компенсує, оскільки був забитий м'яч, була травма. Але це щось, це можливо 1-2 хвилини, не більше поки що. Таких серйозних зупинок не було. Квасний на фланзі віддає передачу в центр. Обігрався з партнером, отримав передачу від Коваленка, назад відіграв на Ковальова. Фактично однофамільцем в складі Інгульця, направив фланг на Фатієва. Фатієв далі по бровці грає. Тут є простір, є час, що подумати, але немає як таких адресатів для передачі, де зрештою нові штрафний майданчик. Знаходиться положення поза грою, коробка. Знову в офсайді він після того, як м'яч відскакує до його партнера. Але за лінією останнього захисника знаходився коробка. Мається на увазі вже вдруге в сьогоднішньому поєдинку коробка в офсайді. Тоді, коли Інгулець швидко свій м'яч повертає, тоді, коли їм щастить, м'яч до коробки відскакує. Але він уже правила своєю позицією на полі порушив. Янаков. Білоус назад відіграє, Бичков по флангу грає. Знову Білоус з м'ячем зустрічається, віддає передачу низом, розрізну на Кривенка, пас не проходить. Інгулець швидко вертикальною передачею вперед запускає коробку, але в потилицю 22-го номера Інгульця м'яч влучає. Зрештою Бичков відпасовує на Дмитрієва, та й на Олійника, знову центральний захисник Кремня з м'ячем. Певно, що ось така от атакувальна криза трішки у команди Сергія Левроненка в останні хвилини, оскільки нічого вони по факту не створюють. Ну і Кремінь, якщо їм вдасться відігратися до закінчення першого тайму, безперечно, це буде неймовірний шалений успіх вийти на другу половину зустрічі за рівну рахунку. Я думаю, Сергій Свистун тільки про це і думає. Хоче, щоб його команда відігралася, щоб свій момент вона отримала, і зараз лівим фланом, можливо, вдасться щось створити. Не, це була не передача п'ятою, просто зашпортувався в ногах футболіст Кремня. Іде від Загальського. Передача на правий фланг. Класний пас. Чітко вхід. Щедрий прострілює на коробку. Прострел від нього не точний. Щедрий перемістився на правий фланг. Уже там фактично повноцінно. Бичков пішов вперед. Безстрашно пішов вперед. Центральний захисник Кремня. Я, чесно кажучи, навіть запутався, хто на якій позиції грає. У гості сьогодні, певно, з виходом Янакова, просто Мурашов нижче опустився, оскільки все частіше і частіше бачу сьомого номера Кремня поблизу центрального кола. Зараз розвертається. Пилипенко вставить ногу, вибиває м'яч вперед. Ну, ось тут Мурашов має до м'яча дотягуватися, він це робить, опускає його на правому фланзі, є підтримка від партнера. І Черниш з м'ячем зустрічається, зміщується він центр назад.
на Марашова. Віддає передачу. Марашов прикидає собі на хід, прикидає під удар, але занадто далеко стелиться в підкаті. Гравець Гульця м'яч відбирає для своєї команди. Контратака. Не сказати, щоб якась суперперспективна, скільки 3-5 вбігає, там ще є підтримка від Косняк. Косняк сьогодні таке відчуття, що дуже багато сил. Два серця в нього, скільки біжить, він підключається, хоча партнери не виконують на нього передачу все одно. Не винагороджують його за ці підключення, за максимальну самовіддачу. Йде передача на Білоуса на правому фланзі. Він пришвидшується, тут дуже цікаво. Тут 4-4, йде пас, штрафний майданчик. Шус грає на виході, удар по воротах. Найкращий момент Кремня в першому таймі. І справді вони могли зрівнювати рахунок. Але це було дуже і дуже непросто. Це було дуже і дуже непросто для Марашова тут забити з напіврозвороту. Ну і Шуст вийшов також впевнено. Там атака Кремня продовжується, нам показують повтор. Він пробував. Ще й захисник страхував. Шуста, безперечно, забити було нелегко. Але знову ж таки, вихід 4-4. Спіймали на контратаці своїх суперників в гравці Кремня. І непогано це зробили. Бочко від нього переведення на лівий фланг. Зустрічає там щедро свого суперника. Клюс назад відпасовує на Пилипенка. Пилипенка далі на Бочко. Далі назад на Бочкова. Бочко намагався загострити. Ось тут перехоплення. Коваленко лівим фланом. Мчить вперед Загальський. Йде на нього передача. Загальський 1-1 проти Бочкова. Ізоляції знаходиться, вирішив не обігрувати, вирішив віддати передачу в штрафний майданчик. Коробка до цієї передачі не дістається, відбувається Кремінь. Доволі легко, а якби наважився піти у дриблінг Загальський, якби по прийому навіть атакував суперника, то можливо було б. Якби ж мається на увазі під час прийому вже пішов обіграш, то можливо щось цікаве би і вийшло. Але знову ж таки, Бочков фланговий гравець. Швидкість у нього присутня, зазвичай фланговий гравець. Швидкість у нього присутня. Не факт, що його так легко було б і відіграти. Ковальов. Центр пас віддає. Під пресом знаходиться Загальський, але все одно спокійно назад відпасовує на центрального захисника. Тут Фатєю. 44-та хвилина вже пішла. Ну і Кремінь показує, що він сьогодні ще нерви попсує господарям. Коваленко на лівий фланг віддає, якщо господарі не вмкнуться на повну потужність, якщо вони не продемонструють максимум своїх здібностей, своїх якостей. Коваленко пробуває з лету, спіймав м'яч на ногу, поруч зі стійкою м'яч пролітає. Непоганий момент був, не сказати, щоб награний, не сказати, щоб логічно якось створений, на відскоку зіграний. Ну і непогано, 13-й номер Інгульця під цей м'яч підлаштувався, доки Пилипенко там розвертався, намагався зорієнтуватися. Що, куди, де суперники, де м'яч. Коваленко на цей м'яч пішов, пробив. Остання хвилина першого тайму пішла. Ковальов грає на другому поверсі. Дуже жорстко йде під катю вперед, фактично двома ногами. Не стелиться, а летить. Щедрий і не розуміє, чому арбітр просвистів, але рефері можна зрозуміти. Рефері, як на мене, слушно діє в цій ситуації. Бочков віддає передачу на лівий фланг. Тут Клюс опускає м'яч додолу. Один в один проти коробки. Клюс зміщується в центр. Ліворуч підтримує його Янако. Пішла передача на восьмого номера Кремня. Той виконує передачу на лінію штрафного майданчика. Відбувається Інгулець. Відразу ж на підбиранні вступають відбір футболісти Кремня. Повертають вони свій м'яч. Тут є можливість навіть пробувати. Є можливість віддати загострюючи передачу. Штрафний майданчик на Кривенка. Пас не проходить. Інгулець відбувається. Проте Кремінь змушує говорити про них голосно, змушує говорити про них з інтонацією, яка демонструє, що команда знаходиться в атаці, яка демонструє, що команда має можливість створювати якісь моменти. Одну хвилину арбітр компенсує. Не сказати, щоб дуже щедро від Олександра Омельченка, але цілком справедливо в плані того, що зупинок у першому таймі фактично то й не було. Павло з м'ячем зустрічається. Чи буде якийсь фінальний штурм в першому таймі від Інгульця? Чи буде ще якась можливість створити випад? Провести свою атаку гостру у Кремні. Фактично все, що команда в білому сьогодні створює після того, як швидко свій м'яч повертає, після того, як швидко вибігають, коли вертикальна передача проходить. Ось це сьогодні команда Сергія Свистуна. І це при тому, що вона грає без двох своїх основних атакувальних гравців, без Сули та без Козлова, колишніх гравців Гульця, котрий сьогодні дискваліфікований. Черниш. За боковою вперед. Кривенко там поборовся, але не настільки вдало, щоб м'яч для своєї команди залишити. Ну і завершиться у нас перший тайм. Свистить Олександр Мельченко. 1-0 рахунок на користь Інгульця. Вдалося Оскару
Комолі відзначити забитим м'ячем. Вдалося йому вивести свою команду вперед дуже швидко у цьому поєдинку. Після того, як він зіграв на добиванні від удару Володимир Коробки. Тож 1-0, перший тайм. У нас завершений. Ми бачимо, що тут дискваліфіковані таки знаходиться. Запорожець підтримує своїх партнерів після першої половини зустрічі. Зараз 15 хвилин перерви, після них повертаємося і слідкуємо, що буде у другому таймі. Оскільки Інгульцю, я нагадаю, програвати сьогодні, втрачати очки дуже і дуже небажано. Тож Комола, 8 хвилина. Подивимося, чи він буде автором єдиного забитого м'яча сьогодні. 15 хвилин перерви, після цього повертаємося. Дізнаємося відповіді на усі наші питання, які стосуються цього окремо взятого матчу. Yeah.
I
Знову вітаю всіх. Повертаємося на матч 28-го туру. Чемпіонат України з футболу серед команд першої ліги. Інгулець приймає у себе вдома Кремінь. Після першого тайму рахунок 1-0. Оскрам Комола відзначився на 8-й хвилині матчу. Зумів він добити м'яч у сітку після удару від Володимира Коробки. Але в тій всій атаці варто безперечно відзначити передачу геніальну. На рівні геніально. Від Ілії Коваленка, штрафний майданчик, там обігрався з партнером. Чітко зорієнтувався вчасно, віддав цей гольовий пас. Тобто, отож, отак от настав рахунок 1-0. Повертаємося ми до Петрової, подивимося, що нам команди продемонструють у другій половині зустрічі. Давайте швиденько про склади команди, судячи з усього. По перерві нічого у нас не змінилося, ніхто новенький не вийшов. Була одна вимушена заміна у Кремня в першому таймі, тож з огляду на цю заміну, давайте я вам назву склади. Дуже швидко. Перший олійний капітан у воротах, далі захисники 4-й Клюс, 15-й Дмитрієв, 14-й Черниш, 2-й Бичков, далі 13-й Пилипенко, 8-й Янаков, 20-й Білоус, 7-й Мурашов, 9-й Бавталовський, 18-й Кривенко, головний тренер Сергій Свистун, це склад Кремня. Склад Інгульця, 1-й Шуст у воротах, 99-й Квасний, 55-й Ковальов, 28-й Павлов, 20-й Фатєєв, 80-й Лупашко, 8-й Загальський, 45-й Щедрий, 22-й Коробка, 13-й Коваленко, 18-й Мкомола. Зараз в атаці знаходиться Кремінь, де передача на лівий фланг, Бавталовський. Штрафний майданчик віддає передачу, намагається Білоус загострити. Виконує він простріл, від шоста м'яч вилітає за майже поля. Котовий для Кремня, дуже активно розпочинає команда Свистуна. Другу половину цього поєдинку вони поступаються 0-1. Вони намагалися в контратаки вибігати. В кінці першого тайму в них непогано це виходило. Розігралися Котовий, Мурашов виконує навіс на дальню стійку, виходить спокійно, Шу забирає між рук, дуже швидко розпочинає атаку своєї команди, але Бавталовський вступає в відбір і зрештою порушує правила проти суперника. Можна сказати, непоганий тактичний фол, оскільки не дав розбігтися Інгульцю, не дав швидко перейти в фазу атаки, тож не найгірший розвиток подій для Кремня у цьому поєдинку. Давайте про те, які рахунки в паралельних матчах, оскільки паралельно з нашим поєдинком стартували ще дві зустрічі і ще три поєдинки ось зараз розпочалися, тоді коли розпочався наш другий тайм. Тож Балкани грають з Оболонєм Привар в нічию 0-0, Волинь спокійно перемагає Черкащину 2-0, це приблизно протистояння як наше, але Черкащина іще в гіршому становищі знаходиться, ніж Кремінь у цьому сезоні, ну а Інгулець трішки в кращому становищі, ніж Волинь. Агробізнес розпочав свій поєдинок проти Миколаєва, Гірник Спорт проти Авангарда і Металург проти Прикарпаття. Але найцікавіше сьогодні буде ввечері. Металіст 19-25 з Чорноморцем зіграє і центральний матч цього туру. Рух Минай і результат того поєдинку, безперечно, дуже важливий.
чи вдасться команді зі Львова обіграти колектив із Закарпаття, чи навпаки. Або ж, можливо, нічия для Інгульця, безперечно, це буде будь-який результат цього поєдинку буде мати важливе значення. Зараз, за даного рахунку, ще не враховуючи результат матчу Минаю проти Руху, Інгулець підіймається на перше місце у турнірній таблиці. Ну і про календар Інгульця. Уже в наступному турі вони зіграють з Рухом вдома на цій же самій арені. Тож команда зі Львова проведе два дуже виснажливих поєдинки поспіль. І після цього Інгулець, після того, як зустрінеться із Рухом, на виїзд поїде до Балкан. В свою чергу Кремінь з Балканами зіграє в наступному турі, а в заключному поєдинку зустрінеться з Маріуполем, з Металургом. Тобто ось такий, от, не сказати, щоб надзвичайно складний календар на останній тиждень для Кремня у цьому сезоні. Ну, ось зараз, безперечно, непростий поєдинок намагається Янако попросингувати трошки Павлова. Ковальов. Передача від нього на Загайського. Загайський один дотик відпасовує назад. Бафтоловський тут, не сказати, щоб активно пресингує Піттєвцем, просто рухався до центрального захисника. Ось тут величезний провал. На лівому фланзі захисту від Кремня йде передача на Коваленка. Він спокійно прибирає суперника, виконує просил, відбувається Кремінь. Оскар опускає між долом, віддає передачу в штрафний майданчик. Тут необхідно забивати. Щедрий прострілює, Щедрий не прострілює, Щедрий забиває, Щедрий відзначається голом. І який же класний пас Оскар віддав. Що ж, сьогодні, судячи з усього, Коваленко та Оскар сперечаються за те, хто краще передачу віддасть. Тому Оскар мало того, що забив, він ще зараз гольову передачу віддає. І я казав, що йому важливо проявити себе у цьому поєдинку, оскільки є найкращий бомбардир команди. Січинава, яку 16 забитих м'ячів, є 9 забитих м'ячів у Мішаренка, і якось з ними то конкурувати треба, якось з ними то боротись треба за основний склад. А 20 років всього-навсього Комолі, йому необхідно набиратися впевненості, йому необхідно доводити тренерському штабу, партнерам, що він